1 листопада вважається поминальним днем в Україні. Люди несуть на могили своїх родичів квіти та свічки, аби вшанувати пам'ять про них. Ринки повняться різноманітними квітами. Ми самі вирощуємо, так що живими несемо. По чому квіти? По 60, по 15. Слухайте, вже привикають скоро люди, що пластмасової не можна нести. Та й штучні вінки не зникли з прилавків і досі користуються попитом. Проте живі все ж витісняють пластикові, тому Закарпатті надають перевагу саме їм. Хоч купити і живі, і такі штучні. То дуже стоїть, знаєте, дуже стоїть, так що все щось на гробику є. А такі куплю, то якщо б мороза не було, то... Ми даємо перевагу живим. А чому? Живоє – живоє. А іскусственно є іскусственно. Бо треба живі, щоб були на день пам'яті. Я так вважаю, менше мусора, менше всього загрязнення на кладбищах. Я так вважаю, що треба живі. Мертвим треба живі цвіточки ставити. Я так, моя думка, ми так робимо. Взагалі кажуть, що не треба такі іскусственні квіти, що то вредно. Так і священники говорять. Живі. Ну, я такі, що в крайньому разі можна ще такі із ялинок. І зелені, але живі. Я не купляю ніколи такі штучні. Про те, що пам'ять живе у серцях людей, так і квіти повинні бути живими. Цю ідею підтримують церковнослужителі та просять вірян не нести на кладовище пластикову похоронну атрибутику. Тому прохання таке, якщо хочемо пам'ять зробити, бачите, навіть ту свічечку, а ну штучну запаліть, купіть на батарейці, покладіть. Ні, хочеться запалити файну свічку. Тому і чічки мають бути живі. Закликають зробити свідомий вибір і місцеві обранці. Адже потім ці вінки вже не прикрашатимуть могилу ваших родичів, а стають сміттям на кладовищах. Потрапляючи на смітник чи сміттєзвалище, пластикові вироби забруднюють ґрунт та ґрунтові води. Згораючи, викидають у повітря токсичні речовини, серед яких важкі метали, діоксини, що провокують чимало хвороб, у тому числі й онкологічні. Шкідливим є не лише процес утилізації таких виробів, а й виробництво теж, оскільки для їх виготовлення використовують нафтопродукти, для яскравого зафарбування – токсичні фарби. Тож краще принесіть на цвинтар кілька живих квіток. Хоча простоють менше, але ж померлих рідних і близьких вшановувати потрібно не раз на рік. Краще дві маленькі, але живі квітки на могилі, аніж цілий сніп мертвих.